друзі, шановні колеги. В першу чергу хочу всім подякувати за те, що сьогодні маємо честь з вами попрацювати. Ну, ви знаєте, що у нас нещодавно проходила Рада регіонів на Київщині. Тому перше завдання, яке ми отримали від президента, це донести ті рішення, які були обговорені на засіданні Ради регіонів, до місцевого самоврядування і до державних районних адміністрацій з боку голів обласних адміністрацій і з боку голів обласних рад донести до місцевого самоврядування Київщини ті питання, які обговорювались на засіданні Ради регіонів. І друге питання у нас в порядку денного – це питання, яке нам потрібно з вами разом обговорити. Воно вже піднімалося не один раз, тому що у нас багато коштів сконцентровано сьогодні на депозитах і на рахунках місцевих громад, які отримані від справ сільськогосподарської діяльності. І справа в тому, що сьогодні прийшов у нас, ми вже близько трьох чи чотирьох місяців тому прийшов лист від голови Держкомзему, від Кабінету міністрів з проханням розглянути програму використання цих коштів для того, щоб ми могли переоцінити землю, ми могли розмежувати комунальні держави. Ну, ви знаєте, що така програма існує на Київщині, але її треба вже чітко в цьому році привести до норми і на слідуючий рік включити в бюджетні асигнування і зробити все можливе, щоб ми могли за ці кошти переоцінити сьогодні нашу землю і давати її вже більш-менш реальною ціною в оренду. Це отримання коштів кожної громади. Тому це питання буде актуальне. Ми запросили сьогодні на засідання нашого управління Зубович Ігоря Олеговича, заступника начальника головного управління Державного земельного агентства України Київської області. Будь ласка, де підніміться. Так, Мартин Андрій Геннадійович, завідувач кафедри землепорядного проєктування Національного університету біоресурсів. Бондаренко Григорій Іванович, голова постійної комісії з питань комунальної власності та приватизації. Будь ласка. Арєхів Сергій Сергійович, голова постійної комісії Київської обласної ради з питань земельних відносин. Лосів Дмитро Федорович, заступник голови Державного фонду України з питань розвитку місцевого самоврядування. Ну і безумовно всі члени правління. У нас сьогодні, Тетяна Григорівна, яке тут у нас семінар, да, проходив по центрі підвищення кваліфікації. Зараз присутні в залі секретарі сільських селищних рад, які сьогодні проходять навчання. Ми запросили їх до нашого засідання правління, тому що питання актуальні і вони будуть стосувати сьогодні і голів всіх. Тому, шановні колеги, прошу зайняти робочі місця, починаємо роботу. Дозвольте засідання правління Асоціації органів місцевого самоврядування Київської області оголосити відкритим. Рада регіонів, яка проходила на Київщині, це дійсно відповідальна і дуже висока нарада за участю президента України, всіх губернаторів України, голів обласних рад і представників Кабінету міністрів. На Раді регіонів обговорюються практично ті актуальні і сучасні питання, які сьогодні потребують першочергового вирішення для розвитку громад і, безумовно, вирішення цих питань в першу чергу залежить від регіонального зв'язку з центром. Тому Ради регіонів проходять в різних місцях, практично по всій Україні. Нещодавно вона проходила в Луганській області, перед тим було в Криму. У нас були вже засідання у Львові, Дніпропетровську, в Сумах. Тому, шановні друзі, готується кожна область для проведення такого високого мероприємства і демонструє свої здобутки в тій чи іншому напрямку, ну, як безумовно, піднімаються ті питання і показуються прикладом ті інфраструктурні об'єкти, які стосуються тієї тематики, по якій збирається Рада регіонів. Рада регіонів, яка проходила у нас 16 числа минулого місяця, вона проходила в Бориспільському районі в селі Проціку. Чому було обрано це село?
Тому що за, ви знаєте, що за ініціативами президента, які сьогодні ми трансформуємо вже на наші території, це в першу чергу це соціальні ініціативи. І на прикладі розвитку інфраструктури села Протів було показано, як сьогодні може розвиватися сучасне село в тих умовах, які сьогодні існують у нашій державі. І в першу чергу це приклад співпраці бізнесу і держави. Тобто державне приватне партнерство, про яке сьогодні ми багато говоримо. І на прикладі цього села було показано, як збудований був дитячий будинок сімейного типу за інвестиційні кошти, як був збудований дитячий садок, як збудований 16-квартирний будинок для працівників дитячого садку і будинку сімейного типу. Отже, я перейду більш конкретно до розгляду цих питань. Фокусом уваги президента України Віктора Януковича є і залишається хід реалізації соціальних ініціатив. В першу чергу доля дітей-сиріт. Під час засідання Ради регіонів президент відвідав дитячий будинок сімейного типу родину Колотушів у селі Протів Бориспільського району Київської області та поцікавився побутом родини. Крім того, що вкрай важливо дати кожній дитині родину, президент наголосив на необхідності забезпечити житлом майже 20 тисяч дітей-сиріт по всій Україні, які мають бути готовими для дорослого життя. І зобов'язав це зробити губернаторів та прем'єр-міністра України. Впевнений, що це не лише особисті побажання президента. Завдяки дитячим будинкам сімейного типу ми вирішуємо набагато важливішу суспільну проблему, аніж пошук прийомних родин для діток-сиріт, сказав Віктор Федорович. Ми виростемо покоління небайдужих людей, які знатимуть, що таке отримувати турботу, тепло, підтримку родини і що таке відвідувати їх суспільство, світові, своїм співгромадянам. Ми перепрограмовуємо суспільство щодо того, що є реальними життя, а що виключення з правил, яке нам не може бути байдужим. Тому я щиро пишаюся про те, що в нашій країні програма боротьби з безпритульністю є позитивною. На прикладі Київщини, в один із регіонів лідерів, як зазначив президент, зірець для всієї держави в проєкті створення будинків сімейного типу. А разом з тим, і разом з ними громади сьогодні мають можливість на прикладі Київщини отримати той досвід, який потребує іншим областям. За цей рік 59-й будинок сімейного типу, що з'явився в області, найближчим часом планується відкрити ще 5 таких будинків. Другий момент, на якому було наголошено впродовж виїзного засідання Ради регіонів Борисполі, це підтримка вітчизняного сільхозвиробника, який, на думку президента, не мав належної підтримки держави та фактично був кинутий на призволяще. Проте саме агропромисловий комплекс має найкращі перспективи на світовому ринку продовольства. Він може суттєво покращити наш експортний потенціал. Уряду та місцевим адміністраціям доручено розробити програми, які забезпечать імпортозаміщення на ринку сільгоспродукції, стимулюватимуть розвиток фермерських господарств та сільської кооперації. Держава готова вдосконалювати механізм короткострокової фінансової підтримки сільхозвиробників, в тому числі через розгортання діяльності Державного земельного банку, спрощення та здешевлення державної реєстрації прав оренди земельних ділянок. Під час підготовки проєктів місцевих бюджетів на наступний рік нам слід передбачити видатки на підтримку сільхозпідприємств, стимулювання будівництва об'єктів для зберігання сільхозпродукції. Хочу наголосити, що важливим чинником відродження села є розвиток малого та середнього бізнесу, який потребує кредитів, чи взагалі безвідсоткових кредитів, чи запомірних до 10%, зазначив президент. Сьогодні в усьому світі саме фермерські господарства забезпечують найбільшу кількість робочих місць в агропромисловому комплексі. Це, в свою чергу, вирішить проблему працевлаштування населення, поверне працездатну молодь в села. Добрим прикладом розвитку сільської інфраструктури є громада села Протів, яку відвідав президент та учасники Ради регіонів. Ознайомившись з досвідом розвитку цього села, президент звернувся до Міністерства регіонального розвитку
і Міністерства аграрної політики та продовольства з вимогою спільно розробити програму розвитку інфраструктури села, будівництва житла для людей та об'єктів інфраструктури. Цитата президента. Київщина сьогодні відрізняється тим, що є ініціатива. І протяг – чудовий приклад. Не буває такого, щоб не було труднощів. В жодній країні такого не було. І вони будуть завжди, але ми повинні об'єднуватися заради того, щоб і вулиця ця була спільна для всіх, школа спільна для всіх і село для всіх, сказав Віктор Янукович. Наступного року буде продовжуватись децентралізація системи межбюджетних відносин. Згідно затвердженої восени цього року концепція реформування місцевого самоврядування, на її виконання президент доручив уряду та прем'єр-міністру вжити вичерпних заходів щодо сплати суб'єктами господарювання податків і зборів за фактичним місцем ведення ними господарської діяльності. Шановні друзі, на цій нараді Раді регіонів президент конкретно дав доручення Кабінету міністрів Рибакову Володимиру Васильовичу, голові Верховної Ради, зробити зміни до законодавства і до податкового кодексу щодо сплати податків підприємствам за місцем їх розташування. Те, про що ми давно вже говорили, але це питання дійсно стосується кожної громади. Тому що після вирішення цього питання всі податки і збори, які сплачуються цими підприємствами, ви знаєте, що у нас практично на Київщині сьогодні всі великі підприємства, які працюють і є бюджетоутворюючими, вони практично всі зареєстровані в місті Києві. Тобто вони сьогодні сплачують фактично тільки податок з фізичних осіб для місцевих громад. А це, я вам скажу, дуже серйозні буде підкріплення наших бюджетів. Важливим за результатами аналізу на початок грудня цього року уряд має розробити пропозиції та створити умови для місцевих бюджетів тих територій, де суб'єкти господарювання ведуть свою діяльність. Це дозволить посилити фінансову спроможність територіальних громад у регіонах та сприйматиме більш справедливому розподілу ресурсів. Важливим джерелом акумулювання коштів на розвиток комунального господарства стане Державний фонд регіонального розвитку, який запрацює на повну потужність у 2014 році, щоб посилити роль регіонів у модернізації комунального господарства. Шановні друзі, більш конкретно, що по Київщині сьогодні співдоповідач у нас буде Бондаренко Григорій Іванович, те, що стосується підготовки до зими і наших проблем комунального господарства. Але про що хотілося б сьогодні наголосити, що говорилось на Раді регіонів більш конкретніше. Почалося це питання щодо енергозбереження і альтернативних видів ще на Раді регіонів, яка проходила в Криму. Це було десь місяців 5 тому. Поставлено завдання всім губернаторам і головам обласних рад на протязі 2 років ще скоротити на 52% споживання природного газу. Для цього сьогодні поставлено завдання всю бюджетну сферу на протязі 2 років перевести на альтернативні види палива. Для чого це робить? Ви знаєте, у нас є розроблена програма на Київщині, яка конкретно стосується окремо кожного регіону. Якщо ми говоримо там про Іванківські і ті райони, які мають багато лісів, то там йде пілетне виробництво. Якщо ми говоримо про південь, там враховується і енергія сонця. І так далі. У нас програма розроблена, і у нас є сьогодні розуміння, що треба зробити для того, щоб на 40-45%, оце вже підраховано на тих бюджетних установах, які вже змінили на альтернативне паливо котли, буде на 40-45% скорочено затрати на одну гігакалорію. Тому, шановні друзі, якраз роль Державного фонду регіонального розвитку, який буде стосуватись напрямку реорганізації в напрямку комунальному, якраз буде стосуватись того, щоб у нас на протязі 2 років були змінені котли на альтернативу. Важливим ще є і питання державного приватного партнерства, якраз в цій галузі. Ви знаєте, що сьогодні у нас визначилось десь близько 10 компаній, які сьогодні пропонують всім місцевим громадам в лізінг, тобто зразу безоплатно, котли, які працюють на альтернативному паливі, і
ви підписуєте з ними договір на постачання пілетів для цього котла. Ну, це безумовно для бізнесу є в цьому користь, і ви повинні знати собівартість цієї гігаекології. Ми вже її чітко визначили, для того, щоб ви розуміли, яку торгову надбавку можна давати цим бізнесменам заробляти, яку б хотілося, щоб більше залишалось у вас. Тому програма вже починає працювати, і сьогодні цим напрямком займається заступник губернатора Максименко і начальник управління Король. Будь ласка, якщо є у голів сіл, голів районних рад запитання по цьому напрямку, ви, будь ласка, приїжджайте. Можна через обласну раду створити навіть засідання робочі для того, щоб презентувати ці компанії, які можуть зайти до вас сьогодні і замінити вже котли хоч завтра. Це питання актуальне і над ним треба працювати. Впродовж місяця уряд має також затвердити план дій із модернізації системи теплопостачання. В першу чергу цей проєкт передбачатиме поступове скорочування частки природного газу при виробництві теплової енергії шляхом заміщення альтернативними видами палива. Для цього доведеться переглянути та відкоригувати наші регіональні програми теплопостачання. При цьому президент України наголошує на необхідності першочергового забезпечення теплопостачання об'єктів соціальної інфраструктури в повному обсязі. Житловий фонд об'єктів соціальної і культурної сфери, школи, дитячі садки, лікарні, громадські заклади. Я просто два слова ще скажу. По тій програмі, яку ми сьогодні відпрацювали щодо енергозбереження на Київщині, для того, щоб змінити всю ситуацію тільки в бюджетній сфері, тобто заміна котлів, заміна теплотрас, труб і таке інше, треба 200 мільйонів євро на всю Київщину. Щоб ви зрозуміли, окупаємість цих коштів за один рік і 7 місяців. За один рік і 7 місяців такі втрати у нас. Це колосальні втрати, і тут треба над цим багато ще нам зробити чого. Позиція президента є принциповою і в дуже такій чутливій площині. Треба забезпечити єдині тарифи на житлово-комунальні послуги в усіх регіонах країни, зазначив президент. Де б людина не жила, тарифи на електроенергію, воду, газ повинні бути для всіх рівні. І держава повинна врегулювати ці відносини. Якнайшвидше має завершитись і процес гармонізації вітчизняного законодавства, що регулює житлово-комунальне господарство із директивами та стандартами Європейського Союзу. У нас прийнято рішення Київської обласної ради по цьому напрямку, по цьому питанню. Сьогодні управління житлово-комунального господарства працює з радами місцевими щодо об'єднання комунальних підприємств тепловодопостачання в одну обласну регіональну компанію, яка буде розподіляти вже і тарифи. Питання, чому я і сказав, що чутливе, тому що воно сьогодні стосується кожної громади. І ви знаєте, що згідно закону про місцеве самоврядування, комунальні підприємства, які надають послуги в окремій громаді, можуть бути безперечно підпорядковані виключно цієї територіальної громади. От. І тільки добровільно ви можете їх передати в управління в такі обласні організації. Тому тут іде, я знаю, такі перемовини між районними, сільськими, міськими радами і нашим керівництвом управління житлово-комунального господарства щодо завершення цієї програми. Тому, я думаю, тут треба дійсно все врахувати. І якщо говоримо ми про єдиний комунальний тариф, ну його можна, мені здається, досягнути, але тут треба вивчати. У нас вдвічі, в 2,5 рази є різниця, наприклад, в одному районі і в іншому по тарифам. Тому тут треба все вивчати і дивитись дуже уважно, з чого складається ця ціна. Позиція президента є принциповою, так, і, до речі, про високі стандарти життя, громадське суспільство та демократичні цінності, які нам ще треба збудувати заради шляху Європи. Ми з вами чуємо досить часто останнім часом, особливо напередодні саміту Східного партнерства в Вільнюсі, де має вирішитись доля угоди про асоціацію з ЄС. Найкращим чином охарактеризував цей поступальний рух до Європи президент України Віктор Федорович Янукович. Нам треба збудувати Європу в Україні, сказав він.
Підписавши договір про зону вільної торгівлі, Україна одразу перейде на інші умови взаємовідносин із європейськими споживачами. Ми отримуємо новий величезний ринок – 28 країн, а разом з ним можливість збільшити обсяг реалізації продукції та отримати кращий фінансовий результат. Це гідна мета, заради якої Україна продовжує європейські стандарти, впроваджує європейські стандарти. Ми знаємо, що якщо і сьогодні не перейдемо на європейські стандарти, наш товаровиробник буде дискредитований на європейських і світових ринках. Ми будемо неконкурентоспроможними. І дуже добре це усвідомлюють промисловці, експортери, які сьогодні ведуть конкурентну боротьбу на зовнішніх ринках. Це не означає протистояння чи припинення економічних відносин з країнами Митного Союзу. Навпаки, у нас є необхідність їх покращувати. Ось головні напрямки, в яких рухатимуть центральна та місцеві влади, визначені на останньому засіданні Ради регіонів. Як ми бачимо, будь-яка сфера нашого життя, як на центральному, так і на місцевому рівні, потребує в першу чергу тісної співпраці. Ви добре знаєте, що одне із перших питань, які задає президент, відвідуючи кожен раз і Київщину, і інші громади, я спілкуюся з головами обласних рад, інших регіонів, це безумовно, як проводиться співпраця між гілками влади. І нам є про що сьогодні говорити, тому що ви знаєте, що до 1 грудня 2010 року Київщина по всім критеріям займала 21 місце. За 3 роки ми зробили разом, якщо ви знаєте, що сьогодні і районні ради, і в районі державної адміністрації, сільські ради, обласна рада, обласна державна адміністрація, це вже не розглядається як якісь опоненти один одному. Сьогодні, да, є спори, безумовно, у кожного є своя думка, але ми працюємо в одній команді. І кожен знає, що результат у нас повинен бути спільний. І якщо у нас будуть поразки, то вони теж будуть спільними. Тому, безумовно, те, що ми сьогодні бачимо, а результати вони є, і щоб нам сьогодні не казали там про покращення чи погіршення, статистика говорить чітко, що у нас сьогодні на Київщину прийшло 2 мільярди євро іноземних прямих інвестицій. А це більше, ніж за минулі 3 роки до кризисного часу, ще до кризисного часу. І якщо говорити про статистику, вона говорить чітко і зрозуміло, що сьогодні вдвічі виросла спроможність мешканців Київщини в покупці товарів з продовольчих і непродовольчих. Непродовольчих в 1,8 зросло, а продовольчих вдвічі. Це статистика. 44 підприємства сітєвих супермаркетів збудовано за 2 роки на Київщині. Цей торговий величезний ринок оптовий, який сьогодні на Софіївській Большиговці працює, він теж є якраз одним із тих чинників, який працює на цю статистику. І ви знаєте, що сьогодні багато мешканців міста Києва приїжджає туди для того, щоб закупити товар. І це все говорить про те, що у нас сьогодні на Київщині працює та програма, про яку ми сьогодні говоримо. Якщо говорити про малий і середній бізнес, на 69% сьогодні зросла податкова база від малого і середнього бізнесу. На 16% за ці 2 роки збільшилось малих і середніх підприємств, які працюють. Не просто які статистично рахуються, а які працюють сьогодні. На 16%. Безумовно, є проблеми і в бізнесі, є сьогодні проблеми по всім напрямкам. Але зрозумійте, шановні друзі, що якщо в країні отримується газ, який сьогодні коштує дорожче, ніж для будь-якої країни світу, то ми сьогодні говорити про величезний розвиток теж не можемо. Але навіть при цій ситуації є позитивна динаміка росту і ВВП, і інших напрямків нашого економічного зростання. Сьогодні головне питання – це, безумовно, Європейським Союзом. Про що це йдеться? Ви знаєте, що на Київщині проходили завдяки нашому губернатору були тут зібрані посли Європейського Союзу. І ми тут якраз обговорювали ті проблемні питання, які можуть виникнути, якщо ми підписуємо угоду про асоціацію. І от що я виніс з цієї наради? Я вам скажу перше. Значить, 95% всього, що виробляється, номенклатура виробництва
в Україні всього 95% без всяких квот, без всяких там зменшень і так далі, перешкод може бути. Тобто жодної квоти, жодної перешкоди, будь ласка, експортуйте в Євросоюз. Далі. Знімаються всі пошлини. І на сільгоспвиробництво, і на переробку, і на сирєву базу, на все. Тобто говорили, що тільки сирєва база виходить у нас без пошлини. Ні. Повністю все. Далі. 5% залишається там на 10 років в перехідний період ребрендинг коньячних виробів, шампанського і автопрому. Все інше, шановні друзі, з 1 липня, якщо буде підписана зараз угода, то з 1 липня слідуючого року запрацює зона вільних торгів. Що стосується Митного Союзу, от там якраз йде ситуація, при якій втрачається частина нашої незалежності. Тому що та надбудова, яка є в цьому документі, це якраз те, що ми втрачаємо можливість встановлення і пошлін, і інших якихось важелів на економічну ситуацію в своїй державі. І ви знаєте, що сьогодні заяви є Лукашенка, є заяви бізнесу Казахстану, що та ситуація, яка сьогодні складається в Митному Союзі, вона не дає можливості розвиватися цим країнам. Тому що все зроблено під Російську Федерацію. Тому, шановні друзі, багато треба було сили і волі для того, щоб вистояти в цьому нелегкому протистоянні, яке сьогодні починається між нами і Російською Федерацією. Але я вам хочу вас запевнити, що бізнес, він завжди шукає там, де йому краще. І сьогодні російський бізнес вивчає ситуацію, при якій вони сьогодні будуть заходити в Україну, будувати тут підприємство, тому що українська територія – це вже територія, на виробник якої має безпошлинно і безквотно право торгувати на Євросоюзі, на території Євросоюзу. Тому сьогодні наша делегація виїжджає післязавтра в Китай, я її очолюю. Одне з головних питань сьогодні, які сьогодні торгують китайців, це будівництво підприємств на території України для того, щоб можна було вийти на ринки Європи. Тому, шановні друзі, політика у нас правильна. Сьогодні ви знаєте, що завдяки цієї такої мощної роботи щодо європейської інтеграції, ми практично вибили з-під нашої позиції головне питання – це куди рухається країна і так далі. Я вважаю, що у нас всі є предпосилки для того, щоб країна наша ближайшим часом, я думаю, що на протязі 10 років буде дуже потужні поштовхи в розвитку. Перші 2-3 роки у нас будуть, безумовно, і проблеми, тому що перебудувати сьогодні нашу промисловість, сертифікувати її під європейські стандарти – це потрібен час. Але я хочу сказати, це теж залежить від керівництва області, тому що зразу після цієї зустрічі з європослами ми з Анатолієм Йосиповичем прийняли рішення, що треба організувати тут робочу групу. І ми вже її організували, вона вже почала працювати, щодо допомоги отримання європейських сертифікатів наших підприємств, які працюють на території Київської області і хочуть їх отримати для торгівлі і роботи з Європейським Союзом. Дорогі друзі, я вже трошечки перебираю час, але хотілося б закінчити на чому. Ви знаєте, що у нас сьогодні йде підготовка вже політичних всіх сил до 2015 року. Наша Київська обласна асоціація місцевого самоврядування буде приймати активну участь в виборах на 2015 рік. Сьогодні ми об'єднуємося з головним завданням – це все зробити можливе для того, щоб і в 2014 році Київщина займала лідируючі позиції по соціально-економічному розвитку. Це дасть можливість нам більш-менш підготуватися до виборчого процесу і є ще рапортувати і доповідати людям. Шановні друзі, кожен з вас повинен зрозуміти, що ми пережили вже різні періоди. І вперше ми сьогодні бачимо країну, в якій є чітке розуміння, куди вона рухається. Вперше, шановні друзі, ви знаєте, що у нас практично постійно і туди, і сюди, і воно все витікало в те, що воно витікло. Тому, шановні друзі, у нас попереду серйозна і цікава робота.
Кожен з вас має можливість знайти себе в цій роботі, тому що реформа місцевого самоврядування, яку сьогодні вперше наш президент підняв до того, вже до того рівня, який він сьогодні є, це затвердження Конституційної асамблеї нашої реформи. І на позаминулій Раді регіонів була конкретно дана команда уряду підготувати перехідні положення по всім законодавчим актам і в законах України щодо децентралізації бюджетів. І з 15-го року, шановні друзі, з 15-го року по 20-й буде зроблена, там вже періоди всі ті прописані, буде перехід до децентралізації бюджетів. Про що ми говорили? Про що ми говоримо вже декілька років? А це стосується кожного з нашого бюджету. 60% того, що збирає територія, повинно залишатись на цьому регіоні. Якщо ми говоримо про Київщину, знаєте, скільки у нас обласний бюджет? 3 мільярди 700 гривень. Скільки збирає Київщина сьогодні всіх податків і зборів? 25 мільярдів гривень. Залишіть, будь ласка, нам половину, і ми вирішимо всі питання, які сьогодні стосуються нашої громади. Всі питання. І екології, і будівництво доріг, і ФАПів, і все інше. Тому, шановні друзі, хто краще може знати, що треба зробити в хаті, ніж господар цієї хати? Не мер знає, що треба зробити в моїй квартирі дав правильно. Тому, якщо ми говоримо про розвиток місцевих громад, то тільки ви знаєте, що потрібно для розвитку вашої громади. А ми повинні що зрозуміти? Щоб вам дати ресурс для цього. Шановні друзі, дякую за увагу. Спасибі вам. Я думаю, що ми далі будемо, ще попрацюємо по напрямкам, які ми сьогодні зазначили. Це і комунальне господарство, і, безумовно, головне питання, яке стосується кожної громади, бо це стосується наповнення бюджету. Це ми будемо говорити про програму ефективного використання тих коштів, які ми отримуємо від втрат сільськогосподарської діяльності. Дякую за увагу. Перш за все, я хотів би сказати Олександр Савіно-Ледович, і теоретично, і практично гарну інформацію нам підготував по Київщині, пов'язавши з виступом президента, з тими завданнями, які стоять сьогодні перед самоврядуванням. Я хотів би сказати те, що я вже напрацював, чого нам сьогодні не вистачає. Ну, перш за все, і в нашому житті, в тому числі в самоврядуванні, свободи. Свободи. Я її попробую розшифрувати. А що таке свобода? У житті людини і от в трудовому колективі, зокрема в радах. Це гроші, фінансування. Про що? 3,7 мільярдів, сказав Олександр Станіславович, і 25, куди ми віддаємо в центр. Що залишається? І третє, як на мене, не вистачає принциповості нам сьогодні в самоврядуванні. Свобода. Скажіть, будь ласка, от те, що і в нас в обласній раді, в районних радах і в сільських радах, ми вільно, свободно вибираємо депутатів, усіх рівнів. Ну, мені зовсім, можете зо мною не погодитись, абсолютно не подобається, чого в Ягодинській міській раді футболки біцепсами накачені, люди з Києва сидять і керують міською радою від партії. Да. Чого броварські люди у Баришівській районній раді шість з депутатами? І я далі не буду розшифровувати. А там є, хочуть і бачу, знають, як розвивати ці райони. От вам свобода. Я вже не кажу про обласну раду. Список. Давайте подивимось. Коли мені одні з депутатів шукають Тетіївський район у Вінницькій області. Гроші, шановні, сказано було і є. Я на тій неділі, в п'ятницю, був в екологіях, мабуть, із небагатьох депутатів обласної і далі рівня.
є можливість мені з ним зустрічатися, і я знову ж пішов до тебе Гріщини. Об'єкт у Володарській районі 10 мільйонів. І в моєму рідному селі вже 2 роки по мільйону кожен рік із державного бюджету мінує всі бюджети на будинок культури. Що таке Месаліка в Буславському районі, тут всі, не всі знають, а представники знають. Це 2,5 тисячі жителів, 21 кілометр по довжині і більше 10 кілометрів ширина. З післявоєнного часу населення не збільшується і не зменшується, а майже кожен через раз у не раз, так мені сказав Михайло Андрійович, голова сільської ради, кожну неділю 2 похорони. 180 дітей у школі вчиться в восьмирічній школі, 56 дітей дітей у садку. Мені вдалося, минує всі бюджети, завести в це село більше 10 мільйонів на протязі останніх 5-6 років. Миколай Янович у мене детально, до копійки попросив, розшифруй, Григор Іванович, мені на що, розшифрував. Молодець. Ти у Миколай Янович, більше мені нічого не треба. 10 мільйонів на воротах, 5 мільйонів. Рішив я це питання. А далі пішла розмова вже політична. Григор Іванович, скажи мені, яка обстановка в трудових колективах? 50 на 50. Я йому зразу сказав, Микола Яковлевич, там, де є робочі місця, ура, влада. Там, де немає, всіх в ряд хрестять вдоль і поперек. Проводимо зараз партійні збори. Я, як член партії в регіоні, активно приймаю участь у районних партійних конференціях, областей і так далі, і так далі. Є питання? Є питання. Ну, звичайно, Олександр Сталін Олегович, я завів за те, що я сьогодні голова цієї комісії. Може, трошки я перебрав своєї влади, але я з ним провів таку нормальну абсолютну дискусію. Він майже зі мною погодився. А в чому ця дискусія заключалася? Я йому сказав, Миколай Янович, 3,5 мільйона по списку в місті Києві проживає. В літній період доходить до 6-7 мільйонів. А й зараз усі потоки, 4 в'їзди в Київ, ви бачите, які черги. І ввечері не можна виїхати. Де вони залишають всякі-всякі відходи в Києві? Куди їх Київ? 20-30 кілометрів, а то й 40 кілометрів за Києвом. Це ми споживаємо оцей весь бруд. А він каже, а що ти хочеш? А я кажу, а давайте подумаємо над однією такою пропозицією. Від радіо, телебачення в нас одне на Києві, Київську область. Чого б нам не зробити, кажу, комунальне господарство, і щоб очолив і Київ, і Київську область, скажемо, заступник міністра, голова ось цього бруду, образно кажучи. А він говорить, ти знаєш, є ідея, розвивайте її далі. А чому я це веду? Анатолій Йосипович, ви знаєте, це дуже активна людина, нас щастя і повезло, мабуть, нам, що він сьогодні нас губернатор. 24 часа в сутки на ногах заведений і веде цього. В перших днях, коли він прийшов, ви знаєте, про створення Київської області. Ну, абсурд. Ми її займалися, я був в обкомі партії, працював з завідувачем відділом. Коли в ЦК КПРС ми подали пропозиції, ЦК Компартії України промовчав, а там розглядали. Розглянули, повернули назад і сказали, забудьте. І сьогодні це величезні кошти треба, щоб створити Київську область. Тоді ми вносили Білоцерківську, сьогодні вийшла розмова про Ірпінь і так далі, і так далі. Це нереально. А ось отакі, Олександр Сталін Олегович, напрямки, я думаю, що можна було пробивати, скажімо, і далі пішла розмова. Фінанси. Що таке фінанси? Це крок у кожній людині, можна сказати, фінанси в державі, фінанси в регіоні і так далі. Без крові людина не може жити, і ми не можемо жити в суспільстві без фінансів. В якому стані фінанси? Я 2 слова тільки скажу про те, що є програми в нас.
49 програм ми прийняли за ці 3 роки ось нашого зібрання. 49 програм. Одна із програм по розвитку комунального господарства на 13-14 рік. Ну, як я старюший бюрократ, вредний чоловік, вникаю в цю нашу комунальну господарство і пишу доповідні записки керівництву області і так далі, і так далі. За 6 місяців її виконання 8,6%. Правда, коли доповідна записка поступила до керівництва і обласної облдержадміністрації, Галина Миколаївна Король бистенько за 2 місяці мені дала інформацію. Уже виконання не 8,6, а 50,6. Я вчора їй кажу: Галина, що це трапилося? А вона каже: Григорій Іванович, ну я ж розумію, я включила те, що заплановано поза програмою, тобто і обласний бюджет, і місцевий, і так далі. А що таке програма? А програма той, хто працював при Радянському Союзі, програми приймаються за межі трошки більше, додаткові до тих завдань, планових завдань, які приймаються по кожній галузі. Це як соціалістичне зобов'язання. Але соціалістичні зобов'язання, то прийду, хто працював у партійних і разом паралельно, то кожний квартал в райкомі партії дубасили за виконання соціалістичних зобов'язань. Аж в пучках. І за план ми забули. План для зарплати. А програма для розвитку подальшого і пошуків коштів. Звичайно, сьогодні скажуть мені: шановні, ну настільки ти розумний, талановитий, де гроші? А гроші, шановні, у державному бюджеті нема і не буде 10, 15, 20 років. Не буде. Цифру називаю теж. Я трошки туди зглядаю. В державному бюджеті на слідуючий рік є такий податок ПДВ, податок на додану вартість. 156 мільярдів він складає. Із 380 мільярдів цього року. На слідуючий рік заклали 149. Міністерство доходів і зборів дало поправку в зв'язку з всякими політичними подіями, з Росією і так далі, і так далі. Уже 32 мільярда мінус. Гроші будуть на дотація. Далі, другий податок. 56 мільярдів податок з фізичних осіб. На цей рік, на слідуючий рік 51. Де податок з фізичних осіб? У Київській області його мало конвертів. А в таких центрах Національний банк дає інформацію. 42% у конвертах. Це проблема надзвичайно велика. Я ці цифри назвав тільки одне єдине. А держава брати розвиток на ці 49 програм. Звичайно, там є в програмах заложено 4 напрямки. Державний бюджет, обласний бюджет, місцевий бюджет, там ноль. Та інші. Та інші, правда. І ось за 6, а вже за 8 місяців, інші у нас складають 28%. Я не буду розшифровувати, хто тут лідер. Є в залі сидять. А хто замикає турнірну таблицю? Кагарлицький район взагалі не прийняв ніякої програми по нашій програмі. Миронівський район, районна рада. Голова прийняв розпорядження і дав завдання про те, що треба зробити таку програму. І по сьогоднішній день розпорядження гуляє по районній раді і так далі. Я не аналізую всі 48 програм. У мене одне єдине, Олександр Станіславович, і я звертаюся до залу. Шановні, давайте піднімемо ці програми. Їх, понятно, шукаємо інші. Чого інші? Міністр бувший, екс-міністр Близнюк, новий міністр повторив, що він сказав на колеги, розширені, де Володимир Миколаївич наш був і король Галина Миколаївна. Гроші, дешеві кредити і інвестор. І остання теза. Олександр Сталіноленович назвав дуже гарну цифру. 2 мільярда зайшло інвестицій в Київську область.
Шановні, я депутат, вибраний по мажоритарному округу в Володарському районі, це окраїна Київської області. Київська область в географічному плані одна область, а в економічному дві. До Білої церкви Фастова-Сільков – це одна економіка і політика, і інвестиції, куди йдуть. А в Ставище, в Тикі, в Володарку, Булславський, Бородівський район – ноль. Якщо не ноль, згорблений ноляра такий із 22 роки. Прохання. Я, як глава комісії, до інвестицій абсолютно ніяких не маю. Але давайте ми подивимось, я на партійних зборах у Володарському районі. Прекрасно збори прийшли і так далі, і так далі. Я повторюю їхні, наші, їхні прохання. Максим мені воно із Іванкової каже, Григорій Іванович, може ти там десь достукуєшся, направляй нам трохи в Поліський, Іванківський район і так далі. Тому самоврядування в нас є, воно хорошо управляє. Воно розвивається, але одне єдине, поки не буде той проклятющий закон прийнятий, який 12 років лежить, пилю пропадає, а всі президенти, прем'єри і так далі розказують, як нам треба працювати в самоврядуванні. І ця піраміда, поки не буде перевернута, не на 60, хоча б на 50, на 50, 40 на 40, в фінансуванні місцевого самоврядування, місцевого бюджету, звичайно, що ми будемо протягнути з рукою, то це має добре, що я доступ до Миколи Яновича, так як я з ним працював 7 років. Значить, ще він мене приймає, другий прийде, то мене на поріг ніхто не пустить і ніякого, так сказати, прохання не буде видано. Тому в нас ось воно назріває. Сьогодні гарно, по-моєму, мова йде. Хотів би побажати всім добра, здоров'я, успіхів і розвитку самоврядування. Дякую вам. Шановний Олександр Сергійович, шановні присутні, питання, яке сьогодні підіймається про ефективність використання коштів, які надходять до місцевих бюджетів від рад сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва, є насамперед дуже важливим як для села окремого, так і Київщини, і України в цілому. Я хотів би сьогодні сказати про один із напрямків використання цих коштів, саме про інвентаризацію земель. Інвентаризація земель проводиться з метою встановлення місця розташування об'єктів землеустрою, їх меж, розмірів, складу і правового статусу. Також для узгодження даних, отриманих в результаті проведення інвентаризації земель, з інформацією, яка вже міститься у документах, які посвідчують право на землю, та у Державному земельному кадастрі. Також виявлення земель, що не використовуються або використовуються нераціонально чи не за цільовим призначенням. Виявлення і консервація деградованих сільськогосподарських угідь і забруднених земель, встановлення кількісних та якісних характеристик, необхідних для ведення Державного земельного кадастру, здійснення державного контролю за використанням земель та охорони, прийняття на їх основі відповідних рішень органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Наприклад, в разі виявлення при проведенні інвентаризації земель державної та комунальної власності, не віднесених до тієї чи іншої категорії, на підставі рішення органів місцевого самоврядування можна віднести цю землю до відповідної категорії, яка там надасть можливість залучати інвесторів чи раціонально використовувати цю землю там для жителів та громад. Слід зазначити, що матеріали інвентаризації земель можуть бути підставою для виправлення помилок у визначенні площі та меж земельних ділянок, також у відомостях про земельну ділянку. Крім того, відомості, отримані в результаті інвентаризації земель, обов'язково вносяться до Державного земельного кадастру. Відповідно до повноважень. Повноваження у нас розподіляються таким чином, що для населених пунктів інвентаризація проводиться за рішеннями органів місцевого самоврядування, за межами населених пунктів, районними державними адміністраціями. Фінансування робіти землеустрою щодо проведення інвентаризації можливо здійснювати за рахунок коштів державного бюджету, місцевих бюджетів та коштів юридичних осіб та громадян, а також інших джерел, які не заборонені законом. Що ж ми будемо очікувати від проведення інвентаризації? Насамперед, інвентаризація в межах населених пунктів та за їх межах, крім визначеної загальної мети, її проведення дозволить нам наступне – сформувати землі державної та комунальної власності, внести відомості про них до Державного земельного кадастру,
у разі виявлення при проведенні інвентаризації земель державної та комунальної власності, не віднесених до тієї чи іншої категорії, віднести такі землі до відповідної категорії земель. Здійснити державну реєстрацію права держави чи територіальної громади на земельні ділянки державної та комунальної власності. З наступним можливістю прийняття в межах повноважень органами місцевого самоврядування відповідних рішень щодо передачі таких земель у користування та або у власність з урахуванням перспектив розвитку населеного пункту або району в цілому. Також хотів би сказати декілька слів про кількісні показники, які вже у нас є на території Київської області. Тобто інвентаризація вже проведена у нас в багатьох населених пунктах. Це Бориспіль у Броварському районі, це село Рожни, Требухів, Переможець, Скибин, СМТ Калинівка, Затим'я, село Шевченково, Княжичі та Рожівка. У Макарівському районі взагалі вже проведена нормативна інвентаризація земель в 11 населених пунктах. Наразі в Києво-Святошинському районі тривають роботи в Петропавлівсько-Борщаківській сільській раді та в цілому в районі. Також у нас планується провести інвентаризацію земель населених пунктів у місті Білій Церкві, в Васильківському районі, це село Крушинка, Борисів, Зелений Бір, Велика Мала Бугаївка та село Дерев'янки. В місті Славутичі міською радою планується поетапне проведення робіт з інвентаризації земель в місті Славутичі на 2014-2016 роки. Також хотів би ще сказати про інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення державної власності. Всі ми знаємо, що держава виділила кошти на Київську область для проведення інвентаризації земель державної власності сільськогосподарського призначення з подальшою їх передачею за рішенням Кабінету міністрів до статутного капіталу Державного земельного банку. Так, ми визначили 13 районів об'єктами інвентаризації загальною площею 54 200 гектарів землі. Вже проведен конкурс, визначено переможця, він вже працює. Плануємо завершити до кінця цього року інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення. Станом на 30.10.13 року проведено комплекс житопографо-геодезичних робіт і загальною площею 48 910 гектарів. Також вже проведена державна реєстрація на... Тема питання, але мені сказали, що необхідно про один із напрямків інвентаризації. Що зробити? Про напрямок інвентаризації розказати. У нас є запитання до вас. Питання по-зумі, так? Так. Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні бачите сформувати і направити роботу наших воїнів, сільських і районних по той такій програмі, яку ми сьогодні обговорюємо? Я хотів, що в першу чергу потребує сьогодні? Ми вважаємо, ви робите аналіз земельних питань Київщини, так? Я хотів просто сказати. Розмежування комунальної державної власності, в якому напрямку, так? Далі. Де, скільки, на який відсоток у нас на території Київщини зроблена переоцінка земель? І що приводить, які ефекти після того, як зроблено це? Я хотів просто в цілому сказати, що таке інвентаризація, що вона нам дає, а вже в кінці хотів сказати, які необхідно проводити роботи, і що саме для того, щоб ми реалізували, так сказати, земельну реформу. Зробіть цікаву власне, так, щоб воно їм було до потрібно. Не для галочки, що ви приїхали, і кажуть, що земля запросили вам зараз. Дайте, будь ласка, ті вказівки, які сьогодні потребують головам сіл і головам районних рад. Також хотів би зазначити, що проведення інвентаризації земель, яка дає можливість встановити точні дані про земельні ділянки, сприятиме прийняттю ґрунтованих рішень під час перерозподілу земель, оперативному врегулюванню земельних питань, встановленню правильних розмірів плати на землю та значному збільшенню надходжень до місцевих бюджетів від платежів за землю, які після проведення робіт з інвентаризації збільшуються, як правило, в 2-2,5 рази. Інформаційне наповнення бази Державного земельного кадастру дозволить Україні найближчим часом досягти рівня розвинених європейських держав. Також на земельна ділянка має свій кадастровий номер,
і на обліку держави знаходиться кожна будівля. Для нашої країни це буде одним з рішучим кроком для завершення земельної реформи та наведення порядку в земельній сфері. Тепер щодо конкретних якихось дій. Ми всі розуміємо, що є на місцевих бюджетах зосередоточення якісь кошти. Тобто голови сільрад, ви повинні заключати договори, проводити тендери, виконувати ці роботи. Ви зможете впорядковувати ваші землі, які у вас є, не використані або використані неправильно. Тобто ви зможете залучати якихось інвесторів, які зможуть приходити до вас в село, будувати якісь об'єкти та сплачувати в бюджет необхідні кошти. Я пропоную що зробити. У нас сьогодні питання стосується трішечки іншого напрямку. Але от давайте зробимо таким чином. У кожного з вас є сьогодні проблемні питання з нашим агентством. Є. Будь ласка, кожен з вас напишіть письмо, в чому конкретно є проблема. Можна конкретні випадки включити. Я думаю, що ми окремо зберемо з Анатолієм Йосичем, з керівником обласного управління, запросимо з Держагентства України представника для того, щоб було зрозуміло, може якісь там місцеві проблеми є, а може це взагалі так в цілому працює Держкомзем. Тому ми повинні провести таку нараду, підняти всі ці питання і вирішити їх на місці. Тому я так пропоную, давайте, може, через тиждень-півтора зробимо таку нараду. Ви підготуйтесь, будь ласка, ми до 13-14 вже будемо в Києві після відрядження. І ми зразу проведемо до кінця цього місяця нараду по цим питанням. Тому що, ви знаєте, скарг дуже багато йде. Там не тільки такі питання, які ви підняли. Багато питань, що стосується видачі земельних актів і таке інше. Я думаю, що нам треба провести цю нараду місцевого слідування заразом з гілкою виконавчою по Держкому агентству. Правильно? Тому, шановні друзі, підтримуєте? Підтримуємо. Давайте, будь ласка, ви підготуйте на мою приймальню всі ці пропозиції, питання. Через Тетяну Григорівну Жуль ми всі об'єднаємо. Юристи наші поділять їх по групам. Підготуємося до цієї наради. Я перед тим, як зустрічатися з ними, з усіма на цьому полі, передам питання, щоб вони вже розглядалися вже як відпрацьовані. І ви подивитесь свого боку, Анатолій Йосич вивчить свого боку, наші юристи свого боку. Я думаю, що ми, якщо запросимо з державного агентства, я думаю, що Сергій Тимченко дасть нам чи заступника свого, чи ту людину, яка буде якраз приймати якісь оперативні рішення в цьому напрямку. Тому я думаю, це питання допрацює. Що стосується інших питань, які сьогодні турбують місцеве середування, я думаю, що у нас вже назріло питання, щоб ми зустрілися з Ремінником Олегом Сашовичем, попрацювали по напрямку цієї реформи, що ми можемо зрозуміти. Тому що ми взагалі-то навіть можемо і не здогадуватись ті кроки, які сьогодні відпрацьовує міністерство. Треба бути, як то кажуть, в тілі. Тому, будь ласка, готуйте зараз по земельному питанню, а потім такі актуальні питання по галузевим напрямкам. Я думаю, що нам треба такі наради проводити і давати можливість отримати відповідь вам особисто від конкретних посадових осіб, від яких залежить ця робота. Дякую вам за увагу.